Друзі, всіх вітаю! Сьогодні в мене на каналі буде огляд знову зброї, але перед цим я хотів би всіх привітати з Днем Незалежності України. Все буде Україна, віримо в ЗСУ, перемога буде за нами. Що сьогодні саме я хотів би вам розказати? Я сьогодні буду розказувати про деякі речі, пов'язані з зброєю. Покажу вам такий от карабін під набої 22-го калібру, так званий 22 LR калібр. До цього ми ще повернемося. Що таке, в принципі, 22-й калібр? Він виник давно, аж у 1887 році. Конструктор J. Stevens Arms and Tool Company. Що таке, в принципі, 22 LR? От у мене є така от коробочка, я зараз достану вам покажу кулю з цієї коробочки. А поки розказую далі, я буду, звісно, читати, бо запам'ятати все це дуже важкувастенько. Ось така от куля 22 LR. Про неї. Давайте трошки поговоримо про 22 LR. Це вважається зараз одним з найпопулярніших форматів, в принципі, кулі. Чому? І зброя під неї. Тому що досить низька вартість самої кулі, тому вона є найпопулярнішою кулею і для того, щоб можна було використовувати її для тренувань. Давайте поїдемо далі по 22 калібру. Набій кільцевого запалення дрібнокаліберний називається, або називається ще мілкашка. Ось така штучка. Що означає кільцевого запалення? Є з центральним боєм, скажімо так, а є кільцевого. Тобто, коли гвинтівка ударяє по капсулю, то вона б'є не по центру, а по краєшку, по цьому колечку, от по цьому кільцю. Тому називається кільцевого запалення. Далі. Є світовим рекордсменом за обсягом випуску та використання, вважається найпопулярнішим тренувальним спортивним боєприпасом, це те, про що я казав. Далі. Завдяки, знову ж таки, низькій вартості, відсутністю майже віддачі і гарній балістиці на невеликій відстані. Далі. Ефективність залежить від довжини ствола та типу затворної групи. Прицільна стрільба до 140 метрів, після 140 там вже є нюанси. Але це, знову ж таки, інформація взята з Вікіпедії. Я думаю, що ті люди, які займаються реально стріляють з цієї зброї, то ефективна дальність, звісно, там, я думаю, що буде вища, ще за рахунок того, що є різні типи оцих от самих набоїв з різною балістикою, більш дорогі, більш дешеві, надзвукові, дозвукові і експансивні набої. Далі. В якій зброї використовується саме цей набій 22 LR? Це можуть бути і револьвери, самозарядні пістолети, і гвинтівки, і карабіни, і комбінована мисливська зброя, снайперські гвинтівки, а також безшумна зброя для спецпризначенців. Тепер повертаємось з вами все-таки до цієї гвинтівки. Це гвинтівка турецького виробника, фірми достатньо відомої Hatsan. Називається вона Hatsan Escort 22 LR. Давайте одразу перед тим, як перейти до знайомства з цією зброєю, я хотів би, знову ж таки, повернутися до того, що перед тим, як отримати цю зброю, з чого починається все це діло, ми обираємо зброю, з'ясовуємо, який формат, який калібр ми хочемо мати, звертаємось до дозвільної системи, до магазину. І після того, як ви отримуєте такий дозвіл на зберігання та перенесення мисливської зброї, в даному випадку це мисливська гвинтівка дрібнокаліберна. Тільки після цього можете, її використовувати і мати в себе вдома. Також, ви повинні пройти всі ці етапи, які вимагає дозвільна система від вас. Це і довідки, і медичні довідки, і тренування в тирі, і вікові обмеження, які повинні бути. Тобто мається на увазі, що вам повинен бути чи 21, чи 25 років мінімально для того, щоб отримати дозвіл на нарізну зброю. Точно не пам'ятаю, можете подивитись, кому це буде цікаво. Але там є вікові, знову ж таки, обмеження. Далі, що ще стосується зброї будь-якої.
Значить, давайте згадаємо з вами, є такі правила, які знає або повинен знати кожен користувач будь-якої зброї. Вони звучать приблизно так. Значить, ми відносимось до зброї як зарядженої постійно, навіть якщо ми впевнені, що вона розряджена. Далі, на спусковий гачок ми тиснемо тільки тоді, коли ми впевнені в тому, що наша зброя направлена в правильному напрямку, на мішень. І ми знаємо, куди ця куля летить і що буде за нею, де вона зупиниться. Що ще, які ще там є у нас отакі правила? Так коротенько правилам, в принципі, все. Основне для вас, щоб ви знали, що ми поводимося зброєю постійно як зарядженою. Це основне правило, яке ми повинні знати. Давайте тепер конкретно по цій гвинтівці я трошки розкажу. Знову ж таки, щось почитаю, щось так розкажу. Значить, чим вона підкупає? По-перше, своїм зовнішнім виглядом. Оцей дизайн, її така відносно невеличка довжина, зручність хвату, ергономіка і все це діло далі. Знову ж таки, я вже зробив помилку, я положив палець на гачок, цього робити не можна. Тому зараз на цьому акцентую вашу увагу. Значить, давайте тепер конкретно по цій гвинтівці. Те, що мені сподобалось особисто, коли не знав всіх подробиць цієї гвинтівки, то саме оцей колір, дизайн, як воно лежить в руці, якщо ви прийдете в магазин, візьмете її в руки, ви зрозумієте, про що я кажу. Тепер давайте конкретно по цій гвинтівці. Значить, забарвлення в неї таке, бачите, мисливське. Я не знаю, як воно правильно називається, просто що мисливське, я його назву так. Значить, ствол та ресивер виготовлені з нікель-хром молібденової сталі. Оця частинка, у нас є. Значить, дульна різьба півдюймова, так зазначено, 20-ка, ОНФ для встановлення глушника. А в даному випадку встановлений дульний тормоз-компенсатор або так званий ДТК. Йдемо далі. На ствольній коробці є ласточкин хвіст. Оця частинка, сюди можна поставити, знову ж таки, оптичні якісь прилади, якщо вони вам будуть потрібні. Далі, значить, регульований цілик та мушка, вони мають світлонакопичувальні елементи. Можна бачити такі два зелененькі і червоненькі. Це дуже зручно, коли цілишся на різній відстані. Також є, можна побачити такий, скажімо так, агрегат, який можна передвігати. Тобто це така планочка, як на АК. І тут в метрах позначено відстань, на яку ви будете стріляти, і цілик автоматично, скажімо так, з мушкою перелаштовується під це діло. Тобто регульований отаким чином, з цього боку. Далі, можна ще регулювати праворуч, ліворуч. Ця частинка світлонакопичувальна регулюється шестигранниками, там два таких є. Далі, є в нас невеличка така планочка Пікатіні, для того, щоб можна було встановити або ліхтар, я так розумію, або лазерний цілевказівник. Далі, що у нас ще? Найголовніше, що я не сказав про цю гвинтівку, це те, що вона, якого вона типу. Вона називається з продовжно-ковзним механізмом. Тобто або болтова гвинтівка, або болтовичок, як ще називають. Тобто вся частина, яка рухається. Я вам трошки пізніше покажу, як вона рухається. Значить, далі. Має ця гвинтівка в складі своєму два магазини. От такі магазинчики. Вони пластикові, але всередині є така металічна частинка, звісно, пружинка. Оце один магазин на 5 набоїв. І дуже зручно в прикладі є ще один магазин, він трошки підпружинений, на 10 набоїв. От такий. Тут же є набої. Скажімо так, ставимо його обратно. Поставили. Далі, є отакі дві антапочки під ремінь. Значить, USM. Далі, що можна ще бачити так візуально? Візуально, вроді як все. І є, звісно, прорезинений отакий відбійник, хоча, знову ж таки, 22LR майже немає віддачі. Давайте далі, що ще я з'ясував про цю гвинтівку. Значить, довжина ствола 46 см, твіст ствола 1 до 16 дюймів. Далі, що я ще не сказав, маса 2,44 кг, і вона зроблена для правші. Тобто, можна бачити, що цей сам механізм перезарядки, він зроблений для
правої руки. Далі, на що ми робимо далі? Дивіться, потрібно буде тренуватися, звісно. Я купив спеціально такі от тренувальні набої. І, звісно, купив набої від дуже відомої фірми. Називається ця фірма Seller & Bellet. Ось така це чешські набої. Ось так вони виглядають в коробочці. Ось таким чином. Але це, знову ж таки, бойові набої. І їм ви будете користуватись тільки тоді, коли ви навчитеся, скажімо так, перезарядці, халащенню, вкиданню і так далі. Тому для цього, що ми робимо? Звісно, що можна просто поїхати одразу в тір, взяти бойові набої, взяти собі інструктора, і він нас цьому всьому навчить. Але якщо ви хочете займатися цим вдома, то так зване холощіння домашнє можна проводити і в домашніх умовах. Що ми робимо і як ми робимо? Значить, є отакі от набої. Це спеціальні навчальні набої, які не містять собі ані пороху, ані запалювального механізму цього ж кільцевого, нічого. Я зараз їх розпакую і покажу вам, що можна з ними робити. У мене тут є їх 6 штучок. Ось такий наборчик. Наборчик, до речі, давайте по цінах одразу. Те, що я не сказав, значить, отака от упаковочка чешських набоїв 22 LR до звукових. Швидкість, те, що мені було заявлено в магазині, 320 метрів на секунду. Значить, далі. Що тут ще є? Коштують вони 600 гривень. Тобто 50 набоїв 600 гривень. Знову ж таки, це найменше, скажімо так, з того всього, що ви можете купити, тобто саме низька ціна, з набоїв для нарізних гвинтівок або карабінів. Далі. Ось такі набойчики. Я їх зараз заряджу в магазинчик. Тут в мене більше 5 не влізає, тому я заряджаю рівно 5 штучок. 4 і 5. Що ми робимо після цього? Після цього ми беремо, ставимо гвинтівку, обережно заряджаємо це все діло до упора, і наш болтовий механізм починає вже працювати. Тобто нам потрібно взвести, і ми зарядили. Потім вкладаємось, руку на гачок, і знову ж таки ми направляємо гвинтівку в якесь безпечне місце, навіть якщо ви займаєтесь з тренувальними набоями. В даному випадку це в мене буде підлога. І постріл. Стрільнули, перезарядили, постріл, перезарядили. Отаким чином відбуваються тренування, але знову ж таки, тренуватися ми будемо вже можна не в підлогу, а взяти якусь собі там мішеньку, наприклад, подушка або там ще, і цілимось, і тренуємось. Тобто у нас є скидка і постріл, скидка, постріл, перезаряджання. Оці всі штуки я знову ж таки буду тренуватися, бо тільки вчора я отримав, скажімо так, гвинтівку. Але принцип ось такий. Звісно, коли ви поїдете стріляти вже в тирі, це буде трошки інакше виглядати, бо вже буде невеличка віддача, вже буде звук пострілу, але він не дуже сильно відрізняється від пострілу з пневматичної гвинтівки, якщо ви стріляєте з дозвуковими набоями. Якщо це надзвукові набої, там звук буде трошки більший. Питання таке тепер, де ми можемо тренуватися стріляти з такого плану гвинтівок? На жаль, за законодавством ми можемо це робити тільки в спеціально відведених місцях, а саме це може бути або тир, або полігон. От така штука є. Тобто, якщо ви будете стріляти десь, захочете постріляти просто по банкам в лісі, на жаль, це все може дуже печально для вас закінчитися. Чому? Тому що, по-перше, у нас в країні війна і військовий стан. А по-друге, просто до вас може підійти або там хтось з правоохоронних органів, або поліція, або хтось ще, і просто забрати ваш дозвіл разом з гвинтівкою, і на цьому всі ці пострілушки закінчаться. Тому, скажімо так, перед тим, як купувати зброю, мисливську зброю, неважливо, це буде гладкоствольна зброя, або це буде нарізна зброя, вивчіть законодавство, з'ясуйте, що вам потрібно. Наприклад, вам потрібен обов'язково вдома сейф, щоб він був.
Без сейфа, на жаль, ці речі також неможливо отримати і тримати вдома. І так далі. Там є дуже багато нюансів. Тобто вам потрібно знати і законодавчу базу трошки, і правила користування зі зброєю. І вміти користуватися цією зброєю. І дуже багато різних нюансів. Тому я всім нам бажаю швидкої перемоги над москалями. Скажімо так, ми обов'язково переможемо, будемо частиною і НАТО, і Європейського Союзу, що я впевнений, згодом. І я вважаю, що такі навички тренування зі зброєю вам всім будуть корисними для того, щоб захищати рідну країну. Всім дякую за увагу. Ще раз всіх зі святом. До побачення.